Київ -ФМ. вітаємо абсолютно усіх, хто долучився до прямого ефіру Києва ФМ. Ми працюємо і в ефірі телеканалу Київ, і в ефірі Києва Фем на хвилях 98. Програма Програма Київголос це саме та програма, де ми разом із вами ставимо. Питання, усі, які турбують нас, киян нас, українців, депутатам Київради, експертам, політичним експертам, депутатам Верховної Ради, і зокрема говоримо на найактуаль... на найактуальніші теми. Сьогодні у нас в гостях Олесь Маляревич, депутат Київради, фракція Удар. Добраночку. Ну і говорити ми сьогодні, зокрема, і про закон про столицю, і про безпосередньо оновлення громадського транспорту. Про все, що на часі, але перед тим і, звісно як... про Русанівку не забува обов'язково. Але перед тим Ні, як розпочати цю розмову, нагадаю номер нашого вайбера, на який ви наші слухачі і телеглядачі, можете надсилати свої питання, свої повідомлення, свої коментарі від почутого. 098 009 вісім Отже, давайте розпочнемо про закон про столицю. Тут в деяких джерелах вже пишуть, що завтра, у середу, депутати Верховної ради у комітетах будуть розглядати оперативно закон про столицю. А у четвер вже можливо будуть за нього голосувати у четвер. Це 21 жовтня. Пане Олесю, з чим пов'язана на вашу думку, до вас як кмітливість до представника команди мера все ж таки. Ну, одразу після виборів дев'ятнадцятого року була поставлена мета захватити захопити місто Київ. Не вдалося це зробити на виборах. Ви знаєте, що мер переміг в першому турі. Більше по некиян проголосували 52. за терпічка. Да. Фракція удар ЄС. Інші фракції отримали ну, достатньо велику підтримку в виборців. Слуга народу посіли п'яте місце в Києві. Тому, якщо це не можна зробити на виборах, то це можна зробити адміністративним шляхом. Дуже часто кажуть, працюють як Юникович, але тут навіть як юниковіч би сказав, а що так можна було, ну так, так і роблять. Да. Рішенням не, не, не містяни вирішують, не кияни, як буде розвивати столиця, хто буде їхнім представником, а вирішують в Верховній Раді. Які головні тези, тому що ми чуємо знову ж таки з боку представників Віталія Кличка. Ну і нам Андрій Магера та у нас був в гостях. Хоч да він сказав, що це рішення воно ну щодо розділення повноважень, воно не і неконституційне. і незаконне. І незаконним з іншого боку, представники представники центральної влади кажуть, що не бачать іншого розвитку сценарію, не бачать інших механізмів боротьби з незаконними забудовами, як вони кажуть, з роз, з розкраданням коштів і так далі. І так далі, то де тут зловити суть? Тому що дуже важливо зрозуміти, як Київ житиме, якщо у такому ну давайте без прибільшення швидкому режимі зараз хочуть проголосувати за закон. про Так, да, здається, тільки для цього закону в нас поновлюють турборежим, який вже давно був занедбаний, здається, ще минулого року, і вже зараз він відновлюється таким чином. Можна говорити дуже довго, навіщо кому це потрібно? Тут це питання на поверхні, і воно банально просте. Це Віталій Володимирович Кличко. Це людина, яка дійсно найбільш авторитетна в світі сьогодні, як політик, як спортсмен в минулому. І тому саме послабити Віталія кличка мета цього закону, а не зробити щось краще для киян, там щось, там щось врятувати когось там щось розслідувати. Розслі... Розслідування треба робити постійно. Для цього не треба ніяких закони все робити. Це правоохоронні органи роблять. Вони це роблять постійно, розслідування триває, у нас є свій, свій власний аудит, ми всі передаємо всі перевірки далі. Тому тут виключно політичне питання. Не треба його бути з господарським питанням. Саме господарське питання займається Київрада, а, це, а Верховна Рада займається політикою. Якщо все ж таки говорити про те, якщо Київрада повернеться до політики, якщо говорити не тільки про господарські питання, якщо говорити про вашу команду, знову ж таки, якщо є можливість повернутися у політику, як буде команда мера, ви безпосередньо, мер безпосередньо відповідати на ці закиди? Ми маємо робити все виключно по закону. Вже який буде закон, ну будемо його виконувати, знаєте, Завжди є вибори, щоб люди змогли дати політичну оцінку тим, тим подіям, які відбуваються. Законно чи це ні? Ну, Верховна Рада у нас працює в форматі монобільшості. На жаль, чи це добре? Нехай люди вирішують. Так проголосували, у них є більшість. І вони вирішили, що їм вигідно розробити так. А ми вважаємо, що Київ це столиця України, і Київ на виборах визначився як рухатись найближчі п'ять років. Я чув, що після закону про столицю одразу хочуть повторити вибори в місті Києві і чув, що хочуть і президентські вибори повторити. Тобто такий, знаєте, чисто політичний. Історії, хтось загрався в політику. А нам, а нам а нам своє робити, нам треба думати, як столиця переживе зиму, як столиця переживе третю хвилю пандемії. Ми тільки про це думаємо. Ну я я так точно. Я не можу думати про політику, що там в голові у монобільшості, більшості, там у керівництва держави, чому вони хочуть так зробити. Зроблять буде, ну будемо вирішувати. Я на ну, займаюся іншими питаннями. Моя моя справа це Дніпровський район, моя справа це наші міські справи. Ось економічна транспортна галузь у цим займаюся. Дивіться, от знов ж таки повернення до закону про столицю. Значить, одне з питань це розділення голови Київської міської державної адміністрації і посади міського голови Києва. З іншого боку, питання ухвалення закону про столицю, який відновить роль місцевого самоврядування у Києві, актуально вже понад сім років, пише РБК Україна. Зокрема, тут йдеться про те, що новий закон про столицю відновить місцеве самоврядування у Києві. Натомість, вчора, якщо я не помиляюсь, Віталій вчора, Кличко вчора заявив про те, що Хоче так само відновити місцеве районне самоврядування, якщо райради райради, так да, да. місцеве самоврядування райради, тобто, по факту, мені так інколи здається, що центральна влада і міська влада йдуть на випередки хто правильніше хто хто більше зробить децентралізацію? Да. І де тут зловити момент, тому що наскільки я знаю. Сім років вже якраз каденція дві з половиною каденції Віталія Кличка якраз йде мова про відновлення е, райрад. Досі поки що вони не відновлені. Розкажіть про процедуру цю зсередини, тому що я тут трошки плутаюсь, чесно кажучи, розкажу. У нас зараз єдиний представницький орган в місті Києва – це Київська міська рада в 2014 році. Коли ми прийшли е, до влади, я в 2014 році став депутатами. Наша команда і мер, мер Віталій Кличко був обраний на свою посаду. Е, райрад не було. А місто було дійсно в занепаді, було мінус 3,5 мільярди гривень в бюджеті. Ми робили секвестр. Потім потрохи почали відновлювати ну економічну потужність міста, скоротили борг на 65% міста Києва, і питання створення райрад не не було актуальним, тому що дуже було багато інших питань. Нам треба було не втратити э, здатність міста рухатись вперед. Таке тобто, ну керівництво це ну, знаєте. Коли дуже багато керівників, багато капітанів, то це судно невідомо куди запливе. А ви знаєте наскільки у нас полярне політичне життя в країні, і чим більше депутатів, чим більше там міністрів, там представників, то складніше керувати. Тому тоді була така колективна думка, що це робити не на часі. Зараз я вважаю, що це вже третя каденція, вже 21 перше, рік на порозі. Це зробити вже можна, тому це буде виважене рішення. Дуже важливо, щоб у райрад були повноваження, щоб райради не просто виконали функцію, де гараж перебрати, поставити або, або якийсь там бікборд рекламний. Що дійсно мають бути повноваження, мають бути бюджети, фінансування, надходження, ну доходи, видатки. Тому це дійсно така думка є, і ми рухаємось в цьому в цьому напряму. Олесь, є читав критику на бік міської влади, все ж таки влади міста Києва, і кажуть, що це рішення, звісно, передує. Ну Тягнули, тому що не було вигідно, начебто команді мера, це зробити раніше, а зараз це вигідно, ну тому що от є атака безпосередня, і мера, от буквально на днях, можуть лишити посади голови КМДА. Все ж таки, як би ви відповідали цим критикам, чому сім років ви сказали, не було можливості, були інші справи, але все ж таки місцеве самоврядування суперважливо. І мер, якщо він має настільки широку підтримку киян, він мав би він мав би це зробити набагато раніше. Все ж таки, для того щоб за Зараз йому не закидали просто боротьбу за владу. А, чому не вигідно? Кажуть, що в райрадах була б така інша якась політична сила, чи там менше там більш присутності мера ні. Було б так само таке ну, відображення Київради було б в районах. А, єдине, що створення Райрад, створення виконкомів, це ну додатковий, мабуть, буде мільярд гривень видатків в місті Києві. Ото mm -hmm. все. Тобто це дорого. Місцеве самоврядування – це дорого, і тому е, весь час думали, давайте краще щось там побудуємо, щось купимо, побудуємо там садочки, школи, дороги, там каналізації, дуже багато питань. Тому е, це штучно не затягувалось. Е, а зараз, в принципі, якщо є політичний запит на це, то це можна зробити. Але я кажу, що це дорого. Але якщо треба це зробити, то зробимо. Я Якщо... вважаю, що райради дійсно потрібні, тому що ну, наприклад взяти мене там з 15 по 20 рік я був представником мікрорайону 30 тисяч чоловік людей. Ну, в принципі, мені вдавалося бути нормальним представником. А зараз де округі по 150 п'ятдесят тисяч депутатів. Депутати там 3-4 депутати на 150 тисяч мешканців. В принципі, є території, де фізично навіть ти не встигаєш побувати, а там живуть люди, які теж заслу мають мати свого представника, заслуговують на це на увагу, так тому. Яка буде якість райрад, ну то вже самі побачите. Тому що я скажу відверто, дуже складно знайти так багато, багато реально людей, працюючих депутатами, тим більше на громадських засадах, яких буде це робити якісно. Це буде депутатів просто там, в десятки разів більше. Але якщо це буде найкраще, то нехай буде. Це ж люди мають вирішувати і вони оберуть тих представників, із які захочуть. Якщо зараз все ж таки знімуть мера з, знову ж таки з голови КМДА, чи буде як цей закон буде далі? Чи буде він жити про створення представників райрад? Чи буде він, чи його будуть відкочувати назад? Почитаємо закон. що то вони примуть? Я, я його не читав з тих останніх версії. Може там якісь правки ще будуть? Ну тут от зокрема закон про столицю він передбачає поділ посад мера і голови КМДА функції обов'язків, з яких виконує Віталій Кличко, так само райради. Ну і це головне, про що йде мова. Тут по факту, тільки, тільки тут головний меседж, от як кажуть експерти, і що тут головне це розподіл посад голови Київської міської державної адміністрації та Мира столиці. Це головне, на чому акцентують увагу. А, на противагу, хочу зачитати один з коментарів пана Олексія Устенка, це представник відслуги народу. А, цитую, він сказав наступне. Ми повинні розмежувати посаду мера і голови КМДА. Ним повинен бути головний начальник ЖЕКу. Давайте подивимося на Київ об'єктивно. У нас з 13-го року не відкрито жодної станції метро. моторошні пробки навіть на вихідні, а машин буде ставати все більше. і більше. Міст на позняки ремонтується щороку. Також зношені тепломережі. Це перерахував Олексій Остенко е Невирішені проблеми міста. Чи у вас відповідь на ці проблеми? Бодай поточнені. Ви знаєте, я зараз їхав сюди 58 хвилин. Це дійсно важко, і були дуже великі такі корки на дорогах. І я собі подумав: якщо б я зараз був не при владі, а там політикам, опозиціонерам, там якісь там вибори там були, то я б зараз прийшов на ефір і сказав, скільки можна, давайте там місто поїде нарешті, місто поїде, коли ви мене оберете. Але давайте об'єктивно. Чому? Чому у нас горки на дорогах. Тому що пандемія, люди звикли їздити менше громадським транспортом. У нас метро зараз замість мільйон триста людей на добу, 800 тисяч. Деться 500 тисяч людей. Так, да, дійсно, хтось там на дистанції вдома сидить працює. А багато людей просто собі об'єднались, їздять там на авто. Ну, авто значно більше стало. Потім проблема зараз закінчиться сезон асфальтування, будівництва там естакад мостів. Тому зараз активно ну, дуже багато ділянок перекрито. Тому є об'єктивні причини, причини, які ну не можна не враховувати. Пам'ятаю, в метро була реклама. Так, десь кілька років тому там було написано: досить їздить на метро, вибери собі авто. Ого. Походу, люди дочулися, дочулися, дочулися і, і пересіли на правах реклами. Не забуваємо, що в нас країна зубодження, і ніхто не може купити собі автівку. А, до речі, давайте у нас прекрасний момент перейти на транспортну тему. Зараз кажуть, що супер е завантажений, От я читав, до речі, здається, це був Фейсбук вашої колеги Аліни Міхайлової з е голосу. Вона писала, що зараз супер перезавантажена червона гілка, і зараз чи то пускають на усі двері. Метро, чи якось подібне. Я чесно кажучи, не знаю, не їжджу червоною гілкою. Утім, наскільки зараз взагалі, завантажений метрополітен? Ну і кажуть, знову ж таки, зараз йде забудова мінського масиву, що там зараз синя гілка буде завантажена ще більше. Чи зараз ми підходимо до крайньої межі завантаженості метрополітену? Червона гілка це світо... академістичка Лісова? Так, так. так, то я майже кожного дня їжджу ці ну, по цій лінії. Ніякого немає там зараз дійсно було було до пандемії. На для зранку дуже важко було потрапити десь у вісім вісім годин зранку. Підтверджувати обмеження на турніки. Да. А, а, а зараз це дуже зручно. Я собі картку купив 50 поїздок, по 6-20. Дуже зручно і місто користуюся. Але ну дійсно і ні, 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 митрополітеном, єдиним принципів місто може вирішити всі свої проблеми. Зараз ви знаєте, ми будемо повертати швидкісний трамвай, угу. продовжувати до плацу. Палацу спорту щоб Теж роз розвантажити цю си, е, червону гілку, тому що це альтернатива з, Борщов... з борщів добратися до центру міста. До речі, ми зараз всі бачимо, як погіршилися україно-білоруські відносини, враховуючи на те, що Київ останнім часом якраз Білорусь мав дуже тісні контакти щодо закупівлі громадського транспорту, зараз цього наскільки я розумію, не буде. Чи буде якась альтернатива, чи буде чи є якісь плани щодо закупівлі іншого громадського транспорту? Розкажіть тут про новизну, будь ласка місто Київ завжди намагається придбати для, для для міста те що дешевше і те що ціна і якість те що можна придбати з і якісніше ось що стосується білоруського продукту дійсно компанія маз потужна найбільш популярна в країнах ну східної європи не кажу СНД, його вже немає ось але я знаю що бізнес загалі білоруський, зараз або в Литву... В Литву або в Україну дуже багато бізнесменів. і Я кажу відверто, що зараз навіть машинобудування будування білоруське починає локалізовуватись в Україні, тому якщо буде виробники білоруські локалізовані в Україні, тобто українці будуть це робити, то я не ну, якщо це буде. Не під санкціями, це, це по закону, то нехай беруть участь в тендерах і ми. Можна а може націоналізувати вже. Якщо білоруси сюди прийшли, ми націоналізовуємо. Кажемо Лукашенку: ну вибач, будь ласка, ти наших вагнерівців відпустив в Росію, ми заберемо в тебе завод. Ні, ну Це коли Олесь Мілярович стане президентом, да, можливо, це питання то, до, ні, до ні, нього поставимо. У мене дуже багато друзів білорусів, дуже багато. Їх зараз вони кажуть, 5 тисяч сімей молодих приїхали до Києва, тільки до Києва. Mm -hmm. Не кажу про інші міста. І я завжди так кажу: слухайте, ну ви сюди візвівіти не поїть, будь ласка, там до Польщі або там десь Литви. Ну говорить, ну тут трошки гірше ніж там, але тут нам ментально краще. Не, ну я якщо... тобто це, це це ж це ж люди, які створюють ВВП. Тому welcome to Ukraine і то Київ. Ну чому от, добре? Чому тут є? Персонал е, мінського автомобільного заводу МАЗ. Uh -huh. Налічує десь 10 тисяч людей, 5 тисяч сімей переїхало, Ще 5 тисяч приїде. Ми можемо каз відкривати. Київські автомобілі Ми можемо звільнити ми Білорусь. Тривая да. буду дуже радий, якщо в місті Києві були розміщені такі підприємства, які виробляють такі ну потужний транспорт. От і плавно переходячи до електротранспорту, вже неодноразово бачили новину, що Київ готовий і буде закуповувати вже електробуси. І тут у мене питання одразу подвійне. Ви сказали, що було б дуже класно, коли у нас були заводи. Натомість у Києві колись були київський електрозавод, ну тобто там трамваї робили, ремонтували і так далі. Є, е, були і є. Але небагато в Київській області автобусні заводи. Скажіть, будь ласка, в чому проблема в сучасному е, часі, в сучасності, що у нас заводи не витримують і або банкрутіють, або зачиняються? І залишаються лише такі гіганти, як Богдан Моторс, які виробляє і автобуси, і тролейбуси в Луцьку? Е, а от на місцях заводів таких немає. В чому тут вели... ну, найбільша проблема? Ну бізнес працює там, де йому краще. Якщо Богдан працює в Луцьку, значить в Луцьку йому краще. Але я знаю, що електричні компоненти, батареї, тось, акумуляторні, роблять в броварах для того ж Богдану. Я знаю, що коли е, купував 50 тролейбусів марки ПТС Харків, що Кернес був живий, угу. то ці 50 тролейбусів були зібрані теж в броварах. Бровари це Київський регіон. Да. Я про цей завод і кажу. А, да. тому, тому, Тобто, Люди є, які працюють, і бізнес буде розвиватись там, де йому добре. Місто Київ найбільший ринок по закупівлі нового транспорту зараз в Україні, і ми будемо нарощувати далі. Це у нас дуже великі з європейським банком плани щодо придбання тролейбусів українського виробництва. Ось і це ті самі Богдани, електрони, Богдані ви нові, нові вагони, вагони метро теж маємо купувати, тому що треба оновлюватись рухоми склад метрополітену, щоб він рухався без інтервалів і не було. Це вже до Крюківського вагонобудівного заводу. У нас тут пишуть на наш студійний вайбер, кажуть, не знаю до вас чи це питання до вас, коли буде опалення? Або закуповувати дрова нам. Або, так, да, Олесь Оле, Оле Малярович дровами, я так розумію. Да? Ми, ми поза ефіром ефіру. На, на, на про дачі, так, да, дрова. Дрова, це... Про опалення про <палення> опалення відомо, що Дров, дрова зараз теж дорого да, дуже коштують. А, про опалення ну найближчим часом буде запущене опалення. Ви знаєте, дуже було багато питань. Я не, не люблю казати людям про складнощі, тому що влада міська на то і є, щоб ці складнощі вирішувати. Але є зараз питання це придбання газу по тій ціні, яку люди будуть платити. Президент сказав, що газ, газ дорожчати не буде. Люди це собі запам'ятали, тобто буде окей, як минулого року. А комунальним підприємствам кажуть, ну, купуйте на ринку там, 40 тисяч гривень, а 7 тисяч тисяч кубометрів газу, будь ласка. Тому це. Буде опалення <рес> Так з подихом Проматично, сказав, що що було опалення, <рес> його треба підігріти. Ні, про... <рес> Ні розпов... Ми готуємося а, до землі, просто все да. нормально. Олесь Олесь. Він просто от я дуже доб... довго і знайомий вже з Олесем, і він людина творча. Він займається кіно. І от навіть коли він приходить на ефіри, оці люфт-паузи кіношні, да, ці логічні, да, які заставляють сконцентрувати увагу. От, розумієш, от людина видно що медійна кіношна і вміє красиво все розповісти подати але головне головне що опалення Буде, буде ні, ми не так ефектно, не, не так не ефектно, ефектно але навчимося. Його Дякую. не може не бути. <стан> да. Дякуємо, дякуємо вам дуже. Ну, Дякую. зокрема, на такій оптимістичній ноті, що опалення буде. Я сподіваюся, підігріє душу і серця багатьох киян, які поки що гріються обіймами. Так що нагадаю, Олесь Маляревич, депутат ради фракції удар, був гостем. Дякуємо вам Дякую дуже. Вам. І так само повтор в ефіру. Дивіться на Ютуб каналі «Київ.ФМ», так само в ефірі телеканалу Київ. Ми ж будемо продовжувати далі. 10.51 у Києві. Це Діма. Білобров, та Олег Борисов, і що ж, давайте залишатися, обійматися далі, тому що поки що це гріє киян, але опалення буде, і це головний меседж сьогоднішнього дня. Дякуємо дуже, що були разом із нами. На все добре, Київ.